нами Валерій Сокоренко, він ректор Харківського національного університету внутрішніх справ. Пане Валерію, слава Україні! Героям слава, пане Тетяно! Так, ну і от, власне, дивіться, давайте почнемо нашу розмову з того, у яких наразі, у якій обстановці доводиться навчатися вашим студентам, тому що знаємо про дуже непросту ситуацію, так, яка склалася для очолюваного вами вишу після обстрілів рашистів міста Харків. Дякую, університет продовжує працювати, і агресія, звичайно, змінила наші плани, місце дислокації університету. Поки що ми навчаємось в тимчасових місцях дислокації, знаходимося на Поділлі, Вінниця і Кам'янець-Подільський. Але я буду сказати, що навчальний процес не зупинявся ні на одну хвилину. І з самого початку збройної агресії Російської Федерації курсанти старших курсів несли службу в підрозділах Національної поліції, ГУНП областей, охороняли громадський порядок, забезпечували інтереси держави і, саме головне, підтримували наших громадян, боролися зі злочинністю. Але, незважаючи на збройну агресію, незважаючи на виклики, які є сьогодні, міністр внутрішніх справ підписав наказ, яким зобов'язав нас навчатися в аудиторії. Він зняв людей з позицій, зняв з вулиці, зі служби і направив до навчальних аудиторій. Тому що сьогодні ми повинні думати і про сьогоднішній, і ще більше про завтрашній день. Війна, розруха, агресія, зброя, яка є сьогодні в доступі, у вільному доступі, і все це сприяє економічній негаразді, все це сприяє росту злочинності. Тому люди повинні навчатися по-справжньому і виходити кваліфікованими фахівцями. 5 березня ми випустили випускні курси, вони отримали звання лейтенантів поліції і вже несуть службу. 1 червня в нас розпочався новий навчальний рік, і курсанти 2-го курсу стали 3-м, ну і відповідно 3-4-м курсом. І цей навчальний рік завершиться десь в січні, ми так плануємо. Він не буде зменшено кількість кредитів, люди отримують знання, вміння і навички, які їм необхідні для служби, але за рахунок того, що менше буде вихідних, не буде канікул, і ми зможемо належним чином підготуватися. Сьогодні перші курси з'їхалися, бо вони якийсь час навчались дистанційно, і в них розпочалася ознайомча практика. 1 липня в них почнеться новий навчальний рік, і вони стануть курсантами 2-го курсу. Ну, а першокурсники в нас з'являться у серпні і теж долучаться до навчального процесу. Пане Валерію, тут, знаєте, відразу запитання щодо першокурсників. Якою буде вступна кампанія 2022 року? Зрозуміло, що вуз військовий та правоохоронної специфіки, правоохоронної направленості. Ну, от, власне, чи змінилися правила вступу до Харківського національного університету внутрішніх справ? Ну, по-перше, я повинен сказати, що вуз не зовсім військовий, але те, що ми Міністерство внутрішніх справ, це точно. От, і вуз зі специфічними умовами навчання. Те, що ми змінили дислокацію, зрозуміло, що деякі регіони у нас раніше навчалися менше, але він ніколи не був регіональним вузом. У нас завжди навчалися курсанти з усіх, без винятку, областей, в тому числі і з тих областей, в яких ми сьогодні знаходимося і тимчасово дислокуємося. Більше того, міністром поставлено завдання, і тут, навіть якщо до Харкова переїдемо, залишиться наша філія. Тобто вуз залишиться надовго, назавжди. І це природньо, і це здорово. І я впевнений, що Поділля тільки виграє від цього. Стосовно набору, кого ми беремо? Ми будемо брати фахівців право, це важливо, і це найбільший набір. Це майбутні слідчі, оперативні працівники високого гатунку. Набираємо психологів, набираємо фахівців фінанси, банківська справа та страхування, облік і податкування, ну і кібербезпека, це теж важливий аспект, це сьогодні потужно, зрозуміло, це сьогодні в тренді. І думаю, що такі фахівці потрібні сьогодні Україні у цій війні. Вони
на передньому плані фронту знаходяться і протидіють з перших днів і будуть протидіяти навіть в курсантських погонах, тому що ті курсанти, які в нас навчаються, це курсанти, які пройшли такий відбір. Завжди на кібербезпеку у нас на 25 осіб, яких ми набирали, а бажаючих було понад 400. Тому жорсткий конкурс був, жорсткий відбір і брали тільки кращих. Цього року набір збільшений до 50 на кібербезпеку. І теж розраховуємо на конкурс, на те, що виберемо кращих з кращих. Ну і безумовно правоохоронна діяльність. Але якщо раніше в умовах мирного часу, ну, було ЗНО, були якісь речі такі зрозуміли для всіх студентів, то цьогоріч для наших вступників зроблені винятки. І вони можуть вступити як за результатами, ну скажімо, ЗНО, мультимедійного тесту, мультитесту, так можуть і вступити за нашими внутрішніми іспитами. Тобто можуть прийти, скласти внутрішні екзамени в стінах університету, як в Вінниці, так і в Кам'янці-Подільському. І після того, як успішно пройдуть військово-лікарську комісію і їх визнають здоровими, продовжать навчання в нашому закладі. Зрозуміло, пане Валерію, через от повномасштабну агресію Російської Федерації проти нашої держави мусили передислокувати, так, передислокувати факультети, як ви про це вже зазначили раніше. Ну і тут вже далі запитання про те, як обжилися, чи усього вистачає. І от, зокрема, те, що стосується матеріально-технічної бази. Дякую за запитання. Я вам скажу, що, звичайно, ті умови, які були створені в Харкові, ну, нам тут повторити не вдасться. І на великий такий, знаєте, от, на моє задоволення, та база, яка є, от, вона існує, звичайно, щось розбомблене, щось знищене, але переважно в більшості воно охороняється, воно, ну, очікує свого часу і впевнений, що як тільки безпекова складова дозволить, ми передислокуємося до Харкова, і Харків завжди був юридичною столицею України. Тому навчання буде продовжено. От. А те, що тут робиться, робиться надзвичайно багато. І завдячуючи керівництву Міністерства внутрішніх, в першу чергу, справ, завдячуючи керівникам обласних військових адміністрацій, генерал-губернатори включилися і по Хмельниччині, і по Вінниччині, в нас створені належні умови. Курсанти забезпечені житлом, всі санітарно-гігієнічні вимоги дотримуються. Абсолютно, ну, я переконаний, що в таких умовах ми покращили ці гуртожитки, в які переїхали. Вони були в задовільному стані, але ми їх привели ще в кращий стан. Курсанти мають харчування трьохразове, вони будуть одягнені, вони будуть під постійним піклуванням держави. Тому батьки можуть, ну, не переживати за своїх дітей, вони будуть займатися спортом, вони будуть навчатися. Ми часто дітям кажемо, будь щасливим. І що ми маємо на увазі? Що вони рано вранці вставали, робили зарядку, йшли на заняття, знали дорогу до бібліотеки, допомагали батькам, про них піклувалися, несли службу, багато складових оцього їхнього щастя. І ми їм нагадуємо про це, ми їх підтримуємо, ми їх зобов'язуємо цим займатися, тому я впевнений, що в нас все вийде. Пане Валерію, от дивіться, ще одне запитання, так, те, що стосується ваших майбутніх вступників. От з огляду на ситуацію в державі, чи очікуєте якогось, можливо, підвищеного конкурсу, підвищеного ажіотажу на вступ до університету внутрішніх справ, чи, можливо, навпаки, от ця цифра трішки зменшиться? І якщо можна назвати, скількох студентів плануєте зарахувати до навчального закладу цього року на новий навчальний рік? Ну, давайте так, ми все-таки залишаємося в умовах непростих, навчаємось на військовий час. Державне замовлення майже 1000 осіб. Майже 1000 осіб. От я говорив про кібербезпеку збільшено, і фахівців права, і психологів, і що стосується фінансів та аудиту, всі ці спеціальності, вони, ну, я вважаю, що на ринку праці немає дефіциту цих спеціальностей. Юристів теж багато, але є специфіка. Наш юрист зі зброєю в руках, і він готовий сьогодні нести службу в Харкові, завтра, якщо це необхідно, це буде Вінницька область, Сумська область, будь-який край держави. І
Наші виходять саме такими, які готові до служби, до викликів. І більше того, завдячуючи позиції Міністерства внутрішніх справ, безпекова складова, ну, надзвичайно важлива. І ми відпрацьовуємо і ті сховища, де вони мають бути, і, скажімо, ті безпечні місця, які є поруч з нашими навчальними закладами. Це можуть бути і лісові зони, і паркові які зони. Тобто ми тренуємо людей, ми готуємо, щоб вони не просто навчалися, щоб вони залишились живими, неушкодженими, цілими, щоб ми їх довчили і вони пішли служити. Єдине, це на благо України. І дивіться, пане Валерію, ще одне запитання, так, те, що стосується того, як показали себе, я зараз перепрошую, можливо, за неправильне формулювання, студенти чи курсанти навчаються у вашому вузі? Дивіться, в нашому вузі навчаються курсанти, це теж замовлено. Але в нас є і шостий факультет, на якому навчаються студенти. І це вже такий, як бізнес-проект. Є дійсно діти, які навчаються, які не можуть за своїм станом здоров'я, не можуть пройти, наприклад, військово-лікарську комісію. Є такі, що в принципі не хочуть пов'язати свою долю з поліцією, зі службою в органах, підрозділах національної поліції. Вони можуть стати студентами, отримати фахову, прекрасну освіту. Якщо говорити про нас потенціал, то це 101 доктор наук. На сьогоднішній день це 326 докторів філософії, кандидатів наук. Це 69 професорів. Це 220 доцентів, тобто це той потенціал, який є в нашому навчальному закладі. І завдячуючи цьому потенціалу, вони точно отримують блискучу юридичну освіту. І вони будуть адаптовані до непростих сьогоднішніх вимог, вимог ринку. Вони будуть працевлаштовані, але це вже ті речі, які... От там студенти, там не курсанти, їх не одягають, вони навіть нам повинні платити. Ціни є на нашому сайті про навчання, я про це можу говорити. Є стаціонарне навчання, є заочне навчання. Якщо говорити про заочне навчання, то всі люди в погонах, всі правоохоронці, службовці Збройних сил, Національної гвардії, прокуратури, НАБУ, ДБР, Служби безпеки України, вони можуть вступити до нашої магістратури. Знову ж таки, без ЗНО по наших внутрішніх іспитах, саме цього року, як винято, скласти нам і іноземну мову, і фахові іспити, які необхідно складати, і продовжити навчання в нашому закладі, стати магістрами. Можуть отримати другу вищу освіту. Тому заклад потужний, провідний і багатопрофільний. І ми очікуємо, як абітурієнтів, які захочуть стати бакалаврами, так і тих, хто захоче отримати другу вищу освіту, наприклад, або отримати магістерське звання. В нас є аспірантура. За минулий рік, ну, майже 100 захистів було докторів філософії, кандидатів наук, докторів наук. Ну, тому ми теж будемо раді побачити і таких людей, які захочуть підвищити, стати науковцями, підвищити свій фаховий рівень. Для нас це теж важливо, і ми готові до такої роботи, до такої співпраці в нових локаціях, де ми знаходимося. Так, пане Валерію, ну і от останнє запитання, да, так, у нашій розмові те, що стосується перспектив навчання офлайн. От, власне, наскільки воно реально до того, що курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ таки сядуть за студентські лави, а не за монітори комп'ютерів? Ми з 29 числа квітня навчаємося стаціонарно. Ми в класи зайшли, і я думаю, що ми з класів не вийдемо, ми там будемо навчатися з дотриманням усіх заходів безпеки, з дотриманням усіх, так би мовити, заходів, ну, таких запобіжних, тому що ми розуміємо, є не тільки повітряні тривоги, є в нас і диверсійно-розвідувальні групи, є в нас багато речей, які заважають нам це робити. Є виклики, але ми до них готові. Я відповідально кажу, що адміністрація, командний склад університету, професорсько-викладацький склад забезпечить належні умови стаціонарного навчання в аудиторіях. Ми навчаємось і будемо навчатися. І якщо це, можливо, не ті спортзали, які б нам хотілося, але поліцейські несуть службу на вулиці. Тому зараз комфортні умови ми можемо на стадіонах, на галявинах, в парках проводити заняття з тактико-спеціальної підготовки, зі спеціальної фізичної, з вогневої підготовки. Тут є тири,
Є всі можливості для того, щоб ми належним чином навчалися і щоб фахівці виходили такі, за яких нам не соромно, якими ми пишаємось, як пишаємось тими, хто сьогодні вже працює. І це і очільники ГУНП областей, наприклад, начальник головного слідчого управління національної поліції, наш випускник Максим Цуцкерідзе. Якщо говорити про генерального прокурора, то це теж наша випускниця Венедіктова. Якщо говорити про тих людей, які очолюють адміністрацію президента, є заступниками, точніше, голови Офісу президента, Олег Татаров, він теж наш випускник. Я можу називати тих, які тут поруч. І в Вінниці працює Іван Іщенко, це наш випускник. Якщо говорити про Тернопільщину, ну, не буду всіх називати, бо когось забуду і будуть на мене ображатися. Але сьогодні, ну, очолюють слідчі управління областей. Це наші випускники, це наша гордість. І ми продовжуємо з ними співпрацю. Вони в нас продовжують як навчання, так і викладають. Вони знаходять можливості, читають лекції. Ну, інколи вони не можуть приїхати, але от ті лекції їхні онлайн, ну, курсанти сидять в аудиторіях, не дома десь на кухні там, а сидять, слухають, конспектують, і є результат. Так, пане Валерію, згідно з вами, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу ТІ8+, нагадаю, щойно мали можливість спілкуватися із ректором Харківського національного університету внутрішніх справ Валерієм Сокуренком.